Добрий день, малята. Ми з вами потрапили до лісу. Що може бути краще прогулянки осіннім лісом, яскравим і барвистим, з безлічю кольорів і відтінків, на будь-який смак? Таку палітру важко уявити. Тут і яскраво-жовтий, бурштиновий, помаранчевий, золотий. Трапляються і відтінки червоного, малиновий, багряновий, темно-червоний. Чи по-літньому яскраве світить сонце, але вже не приносить тепла. Та й трава поки зелена, а в ній лісові сюрпризи – гриби. Саме пізньої осені з'являється великий і багатий вибір грибів. Любителі тихого полювання можуть збирати гриби з ранньої весни і аж до останніх чисел листопада. Саме пізньої осені з'являється великий і багатий вибір грибів, серед яких не тільки їстівні і корисні види, але і отруйні різновиди. Послухайте уважно і відгадайте, який один із них не можна збирати. Вдяг він шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав. Правильно, це мухомор, його не можна збирати, тому що це не їстівний гриб, він отруйний і небезпечний для життя людини. Але в природі він росте не просто так, для хворих лосів, оленів – це кращий цілющий засіб, вони їм лікуються. Сьогодні я вам пропоную цей яскравий привабливий гриб, яким можна тільки милуватися, а не збирати, зробити з паперу. Але перш ніж приступимо до виконання роботи, давайте розімнемо пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо гриби шукати. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, цей пальчик все з'їв. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо гриби шукати. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, цей пальчик все з'їв, тому й потовстів. Що знадобиться нам для виробу? Білий та червоний аркуш паперу, ножиці, клей, лінійка, простий олівець, трафарет, круга або блюдце і листячка з дерева. Thank you.
Така велика шапочка, а ніжка, як пеньок, червоний в білі крапочки, невиданий грибок. На галявині під кущиком він у траві росте, з голівкою блискучою найкращий на весь ліс. Помилуйся, погляди та стороною обійди.